Здоров'я і життя. Щоб учитися, подорожувати, займатися фізичною культурою та спортом, допомагати по господарству, батькам, спілкуватися, потрібно мати добре здоров'я. Здоров'я це узгоджена взаємодія фізичної, соціальної, психічної і духовної складових. Здавна здоров'я цінувалося над усе. Уже за часів Київської Русі існували книжки, а збуковники з порадами щодо зміцнення здоров'я та використання лікарських рослин. У народних приказках і прислів'ях збереглося безліч корисних порад. Ти знаєш, що здоров'я треба берегти, бо його дуже важко відновити. А ти все робиш, щоб зберегти здоров'я. Мабуть, ні. Інколи ти не додержуєшся правил харчування, зловживаєш солодощами, багато часу проводиш перед телевізором, комп'ютером, мало буваєш на свіжому повітрі, лінуєшся, загартовуватися. Усе це впливає на твоє здоров'я. Але пам'ятай, що здоров'я тобі ніхто не дасть, і купити його теж не можна. З початкових класів ти знаєш, від чого залежить здоров'я. Важливо дотримуватися принципів здорового способу життя. Ось деякі з них. Більше рухайся, займайся фізичними вправами, принаймні 3-5 разів на тиждень. Обери такий вид рухової активності, який тобі найбільше подобається. Харчуйся різноманітно, 4-5 разів на день, їж свіжі продукти, багаті на білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини. Пий достатню кількість рідини, обмежуй вживання жирної їжі, солодощів, додержуйся розпорядку навчання та відпочинку, регулярно бувай на свіжому повітрі, вчасно лягай спати, спи 9-10 годин, загартовуйся, наприклад, обтирайся вологим рушником, купайся, обливайся водою, ходи без соняш. Дбай про особисту гігієну, набувай корисних звичок. Доброзичливо стався до людей, вивчай і виконуй правила спілкування. Дотримання принципів здорового способу життя допоможе тобі вирости здоровим і міцним, не хворіти, успішно навчатися і працювати, жити довго і щасливо. Проте в кожного іноді погіршується самопочуття може заболіти голова чи шлунок, з'явитися кашель, може нудити, лихоманити. А буває і так, що нічого не болить, але самопочуття погане, відчуття втоми, сонливість. Забудь-якого погіршення самопочуття скажи дорослим батькам чи вчителю: дорослі приймуть рішення звернутися тобі до лікаря або просто відпочити. Температуру тіла вимірюють ртутним або електронним термометром. Температуру вимірюють уранці з 7 до 9 години і ввечері з 16 до 19 години. Термометр ставлять на 10 хвилин під пахво. Нормальною для різних людей може бути різна температура тіла від 36,2 до 37,2. Якщо вона підвищується або різко знижується, це небезпечно. Слід терміново звернутися по допомогу до лікаря. Ртутним термометром користуйся обережно. Скляний корпус може розбитися. Дрібні бризки розлетяться довкола небезпечними блискучими кульками. Ртуть у приміщенні випаровується. Вдихати її пари дуже небезпечно для здоров'я. Якщо термометр розбився, негайно повідом про це дорослих.